Традиційно всі країни світу вимірюють свій успіх економічними показниками. Да? Валовий національний продукт, ми це все дуже добре знаємо. Але є маленька держава в Гімалаях, яка вже багато років оцінює добробут країни за індексом валового національного щастя. І це не просто філософія, це конкретні інструменти. В них працює Міністерство щастя, вони це вимірюють, вони розвивають, вони ставлять цілі по досягненню щастя свого населення. Це міністерство щорічно перевіряє рівень задоволеності громадян і доопрацьовує необхідні реформи нам в залежності від того, що вони бачать. Наш спікер Тхакур Повдел, колишній міністр освіти, автор книг, видатний освітянин, більше 35 років в освіті, автор стратегії «Зеленої школи», один з тих, хто підтримує програму «Освіта для валового національного щастя». Зустрічайте, будь ласка, Тхакур Повдел. Доброго вечора. Дякую. Перш за все, я би хотів сказати, наскільки мені приємно і яка для мене велика честь бути тут і мати можливість потрапити в таке надзвичайне коло людей. Я хочу подякувати Римському клубові, Київському міжнародному економічному форуму, організаторам цього дуже важливої сьогоднішньої події, учасникам аудиторії, ведучим, а особливо молоді, яка є тут, і для кого цю подію було створено, наскільки я розумію. Я тут, у вашій країні, десь 10 днів уже, і я отримав... Дякую. Я отримав певні досить потужні враження від вашої країни, настільки широкі і підтримані саме як вашими природніми ресурсами, і я бачу ще й рівень забруднення, але крім того, ваш прогрес як нації. Також я дізнався про надзвичайну кількість доброї волі і позитивної енергії у вашій країні. За останні 10 днів чи близько того, я мав можливість взаємодіяти із багатьма нашими працівниками в освітній галузі, викладачами, розробниками політик і, звісно, студентами. Я бачу, що тут є теж студенти, наша молодь. І я отримав надзвичайні враження від цих людей про їхню країну, про власне майбутнє. Тож я певен, що ви маєте надзвичайне майбутнє попереду для вашої країни, для ваших людей. І багато з чого залежить саме від молоді. Я знаю, для кого саме цю подію і було організовано. Якщо хоч якась нація хоче подивитись у майбутнє, в те дзеркало, що відображає майбутнє, це і є наша молодь. Країні потрібна молодь, так само, як і будь-якій країні потрібна своя молодь, щоб вести цю країну вперед і розбудовувати майбутнє, про яке вони мріють. Тож усім вам я би хотів сказати, наскільки мені приємно бути з вами і бути частиною цієї особливої події. Той факт, що я можу виступити, це все відбувається завдяки тривалій турботі, а також навіть лікуванню, що надають мої, власне, приймаюча сторона, доктор Володимир, а також ця надзвичайна імбирна вода, яку мені привезли. В одній з національних мов Бутані «Анамін» означає «старша сестра». Тож ви для мене були старшою сестрою, дуже дякую вам за це. Я певен, що всі знають, де знаходиться Бутан, але раптом, про всяк випадок, я покажу вам це на екрані. Ми навколо нас дві дуже потужні і величезні країни у світі.
На південь ми межуємо із Індією, на сході, а на півночі ми межуємо з автономним регіоном Тибет, що тепер належить Китаєві. Тож це невеличка точка у Гімалаях, але ми залишаємося незалежними і суверенними протягом нашої історії завдяки мудрості і баченню наших лідерів, наших улюблених королів. Наша країна, Бутан, залишалася певним чином у ізоляції протягом кількох століть. Але наприкінці минулого століття, коли закінчилася Друга світова війна, і регіон, власне, намагався переконфігурувати себе із різними націями і, власне, продовжити кордони, тепер ми маємо, власне, нового керівника, якого ми називаємо батьком Бутану. Він вирішив вивести Бутан із того, що ми називали ізоляцією на власний вибір, і зробити його частиною глобальної спільноти. Він зробив Бутан частиною ООН, кількох регіональних та міжнародних організацій, та вів Бутан і надалі вперед. Четвертий король Бутану, який зійшов на трон у дуже молодому віці, це його високість, був дуже молодим, коли він став королем. Наш третій король помер у Найробі, в Кенії, абсолютно раптово, від серцевого нападу. Тож молодому принцеві довелося стати королем і дбати про країну майже за один вечір. 17 років, але навіть будучи в молодому тілі, його високість був дуже мудрим і розумним у своїх рішеннях. Як молодий король, йому довелося сприймати, яким чином можна просувати країну. І у 70-ті роки Бутан був значно менш розвиненим, аніж зараз. Будь-які прогнози були сповнені наших викликів. Однак його високість подумав над тим, як країна має просуватися вперед. І які приклади можна було би навести, щоб Бутан навчався у світової спільноти. Він оглянувся і озирнувся і побачив, що переважна більшість країн у світі, власне, усі уряди світу, вимірювали прогрес якимось дуже одновимірним, лінійним індикатором, що називається внутрішній валовий продукт, ВВП. Про що розповідав почесний президент Римського клубу. У дуже гарним чином сьогодні в день він про це згадував. Я не буду про це розповідати, лише скажу, що внутрішній валовий продукт використовувався як зручний інструмент і завдяки економісту Саймону Кузнецю, який, як я знаю, був українцем, поняття внутрішнього валового продукту стало зручним інструментом, щоб розглянути, використовувати рівень прогресу та розвитку в Україні. Але наш молодий король побачив, що внутрішній валовий продукт як показник розвитку та прогресу, це була лише складова дослідження, не показувала все багатосторонньо. Щось було не так. Через те, що, власне, ВВП, тобто внутрішній валовий продукт, оповідає про дослідження, як зовнішнє, так і внутрішнє. Розповідає про дослідження економічні, те, що важливо
про блага цивілізації. Але життя – це не лише блага. Життя – це не лише економіка. Життя є таємничим. Воно прекрасне. Воно різноманітне. Воно тонке. І таким є і суспільство. Суспільство – це не одна пряма лінія. Суспільство є складним комплексом стількох складових, стількох перемінних і різних, які разом роблять його тим, що воно є. То щоб використовувати один вузький, одновимірний показник ВВП, це означає, що ми залишали за бортом щось дуже важливе. Тож, якщо нації треба побачити певний розвиток, холістично, цілісно, більш зрозуміло і придатно, нам треба використовувати мірило, що буде долати межі ВВП, долати межі внутрішнього валового продукту. Тож, в такому молодому віці наша високість вирішив, що ми в Бутані маємо розширити основу для оцінювання. Нам треба включити інші перемінні та інші фактори, щоб говорити про зростання. Що таке життя? Це ж більше, аніж споживання, більш ніж виробництво. Він задався запитанням, яка ціль розвитку? Що ми називаємо розвитком? Чи економіка та економічне зростання, благоустрій, багатство – це єдині показники прогресу нашої нації, розвитку нашої країни? Чи, можливо, є інші складові, які також важливі для життя? Те, що не можна виміряти, складові, які не можна обрахувати. Багатосторонні виміри нашого життя, нашого суспільства. Тож він шукав таку собі північну зірку. В Бутані у нас немає моря чи океану, але в нас є гори. І у нас є наші долини і наші прекрасні ліси. Тож я не знаю, що ви бачите на цій картинці. Я можу лише сказати, що кілька років тому, коли у нас не було чіткого обладнання, яке дозволяло нам все вимірювати, що є сьогодні, багато хто з моряків, які губилися у широких відкритих водах, не знали, де ж знаходиться безпека портів, вони орієнтувалися по північній зірці. Вони дивились на неї і прямували у напрямку безпеки порту і гавані. Сьогодні, в 21 столітті, ми теж можемо подивитись на північну зірку, але можемо і не дивити, бо в нас є смартфони, все вже доступне на наших мобільних телефонах, у тому числі і ваше чітке місце знаходження, GPS. Ваше обладнання. Але навіть і в 21 столітті ми продовжуємо бути, у нас є потреба нашої власної північної зірки. Кожен з нас, всі жінки, чоловіки, діти потребують власної північної зірки, нашого особистого, приватного, таємної зірки. Зірки, яка проведе нас, буде вести у напрямку, якого ми хочемо досягти. Наша єдина полярна зірка, яка покаже, куди я потраплю, коли захочу досягти власної зірки. Полярна зірка більш ніж будь-кому. Націям потрібна полярна зірка. Нація без полярної зірки не знала би, як провести планування, як мобілізувати ресурси, як використати час і як провести країну вперед. Тож будь-яка країна потребує власної полярної зірки. Так само, як і будь-який чоловік, жінка та дитина потребує мрії, цілі, напрямку, пункту призначення, якого треба досягти, як ними є наші прагнення, бажання і мрії. Тож в Бутані його високість, четвертий король, визнаний був як королем долі,
В такому молодому віці він запустив таку собі полярну зірку в Бутані. Ця полярна зірка, яку ми з задоволенням називаємо наш валовий національне щастя. Це таке собі протибаланс, збалансування до звичайних конвенційних показників розвитку, які іншим чином називають ВВП. Його високість оголосила, що валове національне щастя має бути ще важливішим, аніж внутрішній валовий продукт. Його високість був дуже молодим, як я вже згадував, і в минулому, після того, вже через 4,5 десятиліття це й стало нашою полярною зіркою, нашим новим цілісним, холістичним, більш сталим, краще інтегрованою моделлю оцінювання успіху, оцінювання розвитку. Тож не лише в тому справа, що у кого є, які є блага цивілізації, чи послуги, чи багатство, а в тому, який рівень благоустрою, який рівень задоволеності людей. Це може показати нам значно більш холістичне, повноцінне розуміння розвитку країни і нашого прогресу. Як ви знаєте, врешті, що нам потрібно? Його високість збагнув, що, незважаючи на те, хто ми йде, незважаючи на те, хто ми, в яку пору ми живемо, на всіх континентах, на всіх країнах, від одного узбережжя до іншого, від одних тропіків до інших, на всіх меридіанах, на всіх паралелях Землі, усі люди на одному рівні однакові. Кожен з нас глибоко всередині має одне бажання. І неважливо, де ми мешкаємо і коли. Відомий американський поет сказав, є лише одна людина в світі, якого звати всі люди. Є лише одна жінка в світі, що називається всі жінки. Це є одна дитина в світі, і цю дитину звати всі діти. Тож, всі чоловіки, жінки і діти по всьому світу, у будь-який час, повсюди, мають цю фундаментальне бажання, найглибше бажання людського серця – бути щасливими. Я не знаю, то хтось з присутніх не хоче бути щасливим взагалі? Ви не хочете бути щасливими? Та ну. Є тут хтось, хто не хоче бути щасливим? Ось таке питання. Та, звісно, всі хочуть. Я хочу бути щасливим. Ну, звичайно ж. Ось що визнав наша високість. Усі у світі хочуть бути щасливими, у тому числі і бутанці. Тож, якщо щастя – це найглибше бажання, найсерйозніше бажання усіх людей, чому б не зробити його державною політикою? Чому б не зробити його важливим нашим завданням, спільним завданням уряду, людей? Якщо це і є мета. Якщо мета буде інша, тоді, можливо, у нас були б інші моделі. Але якщо щастя – це найбільш пристрасне наше бажання, тоді є сенс переслідувати саме щастя і встановити ці важливі цілі для суспільства. Саме тому, ну, я не буду зараз детально розповідати про моточну модель ВВП та всього іншого. Краще ось, як казав почесний президент зранку, ВВП не враховує багато чого, що покращує наше життя і робить його красивим, що надає значення, цілі, а також виконання нашим життям, сповненості. Певний мінімальний рівень економічного комфорту, матеріального комфорту, він є необхідним. Але крім того, обов'язково, ми не забуваємо про те, що нам треба вирішити, скільки вже достатньо. Наприклад, ВВП не реєструє красу нашої поезії.
наших високих мистецтв, музики. Уявіть собі наше життя без мистецтва, без музики, без поезії, без картин, без прекрасних парків чи садів, в яких ми можемо гуляти. ВВП, власне, не реєструє потужність, силу наших шлюбів чи рівень порозуміння під час публічних дебатів. Він виміряє усе, крім того, що дійсно варте того. Уявіть собі, якби нас обмежили лише тим життям, що можна було б обрахувати. Успіх, який можна виміряти нумерологічно, статистично, було б надзвичайно вузьке визначення благоустрою. Японці давно сказали, що матеріальні речі були необхідні, але вони були підпорядковані. Та із часом вони зазнавали краху, невдачі. Є сенс у тому, що матеріальні речі не живуть тисячі років, але живе життя, краса життя, цінність життя, солідарність людей, наші взаємостосунки з планетою Земля і наше взаємне процвітання, а також сталість як людей у взаємостосунках із планетою Земля. Як я й казав вище, надзвичайною метою усіх людей бути щасливими, незважаючи на те, де ми. Тож це має бути певна зафіксована мета усього уряду – створити умови, завдяки яким люди почуватимуться краще і переживатимуть такий досвід, коли вони будуть задоволені собою і життям. Як ми знаємо, найбільші потреби людей не обов'язково є матеріальними. Матеріальні також, звичайно, необхідні. Нам потрібен якийсь основний рівень комфорту, матеріального, економічного комфорту, але найглибші потреби людей не обов'язково фізичні чи матеріальні. І є інші виміри нашого життя, як і інші виміри суспільства, такі як той факт, що у нас є соціальний вимір, ми ж соціальні створіння, наші соціальні потреби, потреба бути разом, наше партнерство, солідарність, як людей. Прошу вибачення. Ми культурні люди, ми емоційні, ми психологічні, ми духовні. Крім всього того, ми моральні, етичні і, якщо ми не визнаємо такі основні виміри того факту, що ми належимо певному суспільству, і за будь-яких погодних умов ми потрібні одне одному, нам треба створювати цю соціальну цінність, співіснувати, підтримувати одне одного, святкувати одне з одним. Нам треба добувати ту силу і сталість нашої культури. У нас є дуже важливі, ледве не інтимні стосунки із планетою Земля, і з матінкою природою. І нам треба культивувати цю повагу до цих стосунків між нами, людьми, і планетою Земля. Також у нас є і психологічне оточення, наш емоційний клімат. Як ми почуваємося у певну мить часу? Можливо, іноді ми досить багаті, але ж це не обов'язково робить нас щасливими. Нам потрібні інші, нематеріальні, неекономічні складові на підтримку і також для того, щоб наше життя було сповнене змісту і сенсу. Тоді, коли ми задоволені, щасливі, нам потрібна родина, наші друзі, компанія, наші колеги, щоб відсвяткувати спільну радість. Це надзвичайно важливо. І коли я сказав, що нам потрібне чиєсь плече, на яке можна спертися, і також, щоб нас підтримали, нам потрібна допомога одне одного. І це більш ніж гроші. Гроші не куплять доброї волі. Вони не куплять позитивної енергії, але без цього ми не зможемо прожити життя. Любов – це важливо, доброта – це важливо, довіра – це важливо, розуміння – це важливо, а також
братство і сестринство – це важливо. Гуманність людей – усе це не обраховується ВВП. Їх не можна порахувати, тож ВВП не є актуальним. Вони актуальні для життя. Нам потрібні такі основні складові, щоб додати вартості і сповнення. І сьогодні, як ми чули, професор Вальсекер, почесний президент Римського клубу, сказав, що єдина мова, яку ми сьогодні знаємо, це мова економіки. Єдиний стимул – це економічне збагачення. І наскільки вузько воно визначає саме життя. Переважна більшість нашого життя сконцентрована на виробництві і споживанні, більшому виробництві і більшому споживанні. Уявіть собі, які наслідки це несе на навколишнє середовище, якщо ми й надалі будемо слідувати цій моделі розвитку. Споживання і виробництво без кінця. Ресурси планети Земля, які є обмеженими, і досить скінченними. Якщо наші потреби, наші бажання є нескінченними, нелімітованими, планета Земля не зможе підтримувати себе. Життя може бути досить тоді скінченним, для того, щоб ми бачили різницю між тим, що нам треба, і то, чого ми хочемо. Те, що нам треба, це і дійсно справжнє. Ми задовольняємо наші найглибші бажання, а те, що ми просто хочемо, це просто велика кількість бажань. Можна сказати, що бажання – це найбільше джерело нещастя. Відчуття саме нещастя. Важливо збалансувати взаємостосунки і співвідношення між бажаннями і потребами. І, як ми знаємо, немає прямого взаємозв'язку між тим, що ми привласнюємо, чим ми володіємо, між матеріальними благами і рівнем благоустрою. Власне, вони навпаки можуть бути протиречивими, вони можуть бути антиподами одне одному. Найбагатші люди в світі не обов'язково найщасливіші. Іноді вони можуть бути найнещасливішими, не знаючи, що робити з власним багатством, завжди переживаючи через нього. І навпаки, деякі не такі вже й багаті люди можуть бути дуже щасливими. Саме тому ми мусимо зрозуміти, що коли ви володієте більшим, це не обов'язково перетвориться на щастя. То що нам потрібно? Наша модель розвитку, яка буде більш холістична і цілісна, що враховуватиме не лише економічний благоустрій, не лише матеріальне багатство. Нам потрібен певний рівень матеріального комфорту, наш певний рівень економічної безпеки. Без цього ми б не вижили. Життя не триватиме. Без хліба нам не вижити, не зможемо. Але це не все. Тож, що нам ще треба врахувати? У відповідному абсолютному бухгалтерському процесі національного благоустрою, повному обліку соціального прогресу, суспільного прогресу та людського благоустрою, нам треба їх засновувати на ширшому вибірі перемінних величин. Бо середовище, навколишнє середовище важливе. Сьогодні ми говоримо про глобальне потепління, про зміни клімату. Ми переживаємо через сталість планети Земля та живучість, власне, нас як населення. Дійсно, життя у всіх своїх варіантах дуже різноманітне. Тож давайте турбуватись про планету Землю, по якій ми ходимо. Давайте цінувати ту цінну воду, що ми п'ємо. І найбільш цінна складова – це повітря, яким ми дихаємо. Це дуже важливо. Дуже важливо підтримувати це взаємну підтримку і стосунки між нами, людьми, та між природнім середовищем, Землею, планета Земля.
Інакше ми бачили, що в багатьох країнах світу земля стає неможливою для населення. Воду не можна пити, а повітрям не можна дихати. Життя стає неможливим. І стан цілого світу, на жаль, нас дійсно турбує. Якщо ми хочемо жити наше життя сталим чином, що ми маємо на увазі, задовольнити потреби поточного покоління і щонебудь притримати для наших дітей, для наступних поколінь, для дітей наших дітей і їхніх дітей, це дуже важливо. І також нам варто знати, що ми, люди, лише невеличкий мікрокосмос у величезному макрокосмосі планети Земля, що є домівкою не лише для нас, людей, але й для багатьох життєвих форм, для інших людей, для рослин, тварин, пташок. Тож це життя в цілому розмаїтті. Кожна з цих форм життя має абсолютне право на ресурси, на дари, на дари, на благословіння планети Земля. Саме тому надзвичайно важливо нам підтримувати ці дуже особливі стосунки між нами, людьми, і планетою Земля. У валовому національному щасті, цій парадигмі, ці взаємостосунки між нами, людьми, і планетою Земля настільки важливі. Як ви знаєте, ВВП не визнає ці взаємостосунки. ВВП був би задоволений, якби ми використовували всі можливі засоби, щоб підвищити просто прибутковість. Треба підвищити прибутки, вирвавши всі дерева з корінням, використовувати воду з океанів і за один вечір збільшити ВВП. Але якщо цей світ знаходиться в такому стані, якби це стало нормою, можете уявити, що би залишилось майбутнім поколінням. Це було би надзвичайно неможливо жити, недовготривале і не стало. Тож, економічний благоустрій є дуже важливим. Врешті, нам всім треба жити, нам треба святкувати це цінне життя і мати певний, конкретний, мінімальний рівень комфорту. Саме тому важливо досягати економічного також процвітання і розвитку. Але що таке економічний розвиток у такій політиці? Таких політиках, які не стримують і інші сектори. Це має бути рівноправна політика, збалансована політика. У світі, який ми знаємо, один з найбільших причин для нещастя – це нерівність. Немає справедливості у розподілі ресурсів землі. Немає справедливості чи балансу у розподілі можливостей зростання і розвитку. Як казав почесний президент Римського клубу, дуже невеликий відсоток людей тримають найбільшу частку багатства, а найбільша, власне, більшість залишається з обмеженими ресурсами, яких тими, в кого є левова частка. Тож це несправедлива ситуація, і наслідки такого патерну, такого візерунку призведуть до нещастя. Тому урядам треба переконатися, що економіка і можливості розвитку справедливо розподілені по країні та між людьми. І також культура надзвичайно важлива. Культура – дуже важливе джерело щастя. Культура говорить нам про те, хто ми. Культура – це твердження про те, як ми стали тими, хто ми є. Вона говорить нам про нашу історію, про нашу цивілізацію, про наш спадок, наші традиції, нашу віру, наші переконання, наше сприйняття світу, наше мистецтво, архітектуру, мову, літературу, спорт та ігри, пісні, танці. І те, як ми живемо наше життя,
те, як ми готуємо їжу і напої, те, як ми святкуємо певні події, шлюб, та, власне, як ми з вами вдягаємося, як ми живемо, все це важливі складові у якості джерела певності та безпеки для нас, як для людей і для цілої нації. Це дає нам відчуття унікальності і відчуття нашої власної ідентичності. Тож культура надзвичайно важлива складова життя. Я певен, що це актуально і для інших суспільств. Наприклад, можете спитати, а яка українська культура? Що робить Україну Україною? Що унікального стосовно саме української історії, культури, цивілізації? Культура – це також те, на що ми можемо звернути увагу. Ми звідкись прийшли. Ми ж тут. Не просто в цю мить часу. У нас був досить дуже довгий шлях традицій, той спадок, що дає нам певність у тому, хто ми. Нам потрібна ця точка відліку. І якщо в нас є міцна основа у якості культури, це дає нам дуже міцну фундацію дивитися вперед у майбутнє. І управління. Управління дуже важливе. Якщо управління не є достатньо чутливим, не є сповненим розуміння, це може призвести до багатьох проблем. Якщо ж управління відповідальне, тоді воно турбується про навколишнє середовище, тоді призводить до справедливого розвитку економіки, до доброчесності та цілісності сприйняття планети Земля, до культурного нашого спадку, унікальності спадку, що буде завжди поважатися, і перш за все, сповнене саме розуміння. Управління має бути інструментом обслуговування, інструментом людського благоустрою. Що робить управління? Управління є усюди. Подобається нам це чи ні? Управління назавжди стосується, весь час. І якщо управління погане, безвідповідальне, не сповнене думок, це може повпливати і на нас, на людей, членів суспільства. Суспільства і країни дуже навіть негативно. Але якщо управління дійсно правильне, позитивне, просвітлене та сповнене розуміння і думок, тоді це може призвести до багатьох проявів радості, щастя, може бути причиною благоустрою людей. Але, як ви знаєте, дуже часто в минулому управління ставало причиною нещасть. Чому не може управління бути причиною радості і щастя? Бо в цьому задіяні усі. Ми обираємо уряди. І щойно ми їм виділяємо певний кредит довіри, краще б вони виконували свою роботу. І ми створювали ті умови, те середовище, яке дає можливість людям переживати кращий благоустрій. Тож в Бутані валове національне щастя – це наша полярна зірка, наш провідний шлях, валове національне щастя. Багато людей задають нам запитання. У мене ж тут ще слайд. Тож, валове національне щастя як парадигма розвитку має бути більш чутливе до навколишнього середовища, культурно більш просвітлене, економічно відповідальне та структурою, що в центрі ставить людей. Якщо це відбувається, великі шанси тоді того, що ми будемо припускатися меншої кількості помилок і будемо більш свідомими стосовно ролі кожного із цих обов'язкових складових нашого суспільства. Про це я вже вам розповів. Це основні чотири стовпи валового національного щастя, які ми розділили на психологічний благоустрій, стандарти життя, гарне управління, рівень здоров'я, освіти, живість спільнот, культурне розмаїття та відбудовоздатність, використання часу, а також екологічне різноманіття і сталість. Це дуже важливі складові.
Спершу у нас їх було 4 основних стовпи. Ці 4 стовпи ми поділили на 9 різних сфер, які в свою чергу ми ділимо на менші складові, що ми називаємо, власне, центр досліджень Бутану. Це наш такий собі центр досліджень, що проводить регулярно опитування що 3 роки, використовуючи 4 стовпи, 9 сфер і підсфер, готуючи величезний набір опитувальних форм і розглядаючи статус благоустрою щастя Україні. Ось наш поточний король, його високість. І для його високості валове національне щастя означає розвиток із цінностями. Зранку ми чули, та й вдень теж, стільки прекрасних способів, які стверджують нам, що цінність потрібно враховувати в оцінюванні якості життя. Цінності треба враховувати при оцінюванні якості суспільства. Тому цінності важливі, нам треба відрізняти добре від поганого, правильне від хибного, правду від брехні. Це теж цінності. На чому засноване наше життя? Які принципи управляють нашим життям? Які принципи і цінності є обов'язковими для суспільства? На чому, власне, стоїть наша країна? Що важливим? Які є національні пріоритети? Які прагнення людей? Чи ми достатньо чесні, правдиві? Чи ми прозорі, справедливі, чесні? Чи ми ставимо людей в центр? Чи ми турбуємось про навколишнє середовище, за світ? Чи ми любимо мир? Чи нам він подобається? Чи ми в мирі самі з собою? Чи ми в мирі з сусідами і з людьми ще й далі, за нашими межами, за нашими територіями? Як ми сприймаємо навколишнє середовище? Тож цінності, що мають спрямовувати наше життя, бути компасом, щоб спрямовувати наше життя. Це важливі перестороги, над якими варто подумати при оцінюванні національного валового щастя. Як ви знаєте, це наша велика мрія, велика мета, наша полярна зірка. Але цей шлях сповнений викликів. Переслідувати мету, яку несе за собою валове національне щастя. На це йде багато стриманості, обов'язково врахування багатьох факторів, а також роздумів, відчуття відповідальності, відчуття привласнення, глибоке відчуття цілісності. Але що таке життя без всього цього? Тож цінності є важливими. Ми не знаємо, коли та як ми зможемо збагнути наші найглибші цілі, які ми плекаємо, можливо, за одне покоління, за 2 чи за 3. Можливо, власне, ми і не досягнемо тих полярних зірок. Але ми відчуваємо, що наші нації і країни, їм потрібна полярна зірка. Нашим країнам точно потрібна полярна зірка. І четвертий король запустив, так би мовити, цей проект полярної зірки. Сьогодні ми проводимо процес планування, програми, національні проекти, що засновані на цих важливих стовпах і сферах, і принципах національного валового щастя. Чи ми цього досягли? Ні. Це довгий шлях, мандрівка. І той факт, що нам потрібна полярна зірка, і треба бути вірними цій концепції, це вже позитивний здобуття, бо спрямовує нас у правильному напрямку. Факт той, що ми припускатимемо менше помилок. Багато країн по всьому світу знають про поняття волового національного щастя і думають, що Бутан, напевно, найщасливіша країна в світі. І бутанці, напевно, найщасливіші люди в світі. Бо Бутан саме є колисковою цього поняття національного щастя. А книга «Камон» наводить Бутан як приклад.
успішного випадку. Однак, Бутан не Шангрі-Ла. Бутан – це не країна мрій. Це справжня країна, географічна одиниця. І бутанці – справжні люди з плоті й крові, як я. Ми народжуємося, хворіємо, старіємо, помираємо, як і будь-хто інший. У нас є власні надії та перестороги, наші тривоги, але й мрії. Наша полярна зірка. Ми відчуваємо, що важливо залишатися вірними цій мрії. Є інші країни, яким краще це вдається у плані глобального порівняння індексу щастя. Але ми б хотіли піти нашим шляхом. Це мандрівка, яку обрали ми. Це полярна зірка, яку ми собі визначили. І ми відчуваємо, що поки ми є достатньо вірними цій полярній зірці, ми будемо на правильному шляху. Тож, напевно, все. Якщо є якісь запитання, я спробую на них відповісти. Дуже вам дякую. Дякую за таку промову, що сповнено натхнення. Моє запитання стосується реальних показників, які ви вимірюєте. Ви можете навести приклади цифр, показників? Бо у будь-якому випадку, що нам треба вимірювати? У нас мають бути і цифри. Дуже дякую, професоре. Мені задавали це запитання стільки разів, так само, як і, власне, бутанці, коли я з ними спілкуюся, і міжнародна аудиторія теж. Ми звикли до вимірювання усього. Ми звикли все обраховувати, але дуже багато чого у житті не рахується, не обраховується. Ми не можемо виміряти усе. І якщо ми наполягаємо на тому, що ми просто таки охоплені цим постійним вимірюванням, ми знову отримаємо це колесо ВВП. А щастя настільки тонке, настільки витончене, делікатне. Це клімат нашої душі, це клімат нашого мислення, розуму, це клімат людського серця. Це відчуття, сантименти, які випромінюються всередині нас і які випромінюють наше життя навколо нас. Тож далеко не все можна виміряти і порахувати. Як ви певно знаєте, святий Августин, як його якось спитали, що таке час? І він сказав, поки ви не питали мене, що таке час, я знав, що це таке. Але в ту мить, коли ви задали це запитання, я вже не знаю, що таке час. Так само, ми би хотіли мати змогу подивитися на те, що таке благоустрій, суспільний благоустрій і на щастя людей, а також на безпеку і благоустрій кожної людини на землі. Але це трошки інший підхід. Сказавши це, професоре, мушу сказати, що, як я казав вище, у нас є власний центр досліджень, що називається Центр досліджень Бутану. Із своїми дослідженнями цей орган проводить опитування регулярно, власне, що 2 чи 3 роки. Поки що вони провели 3 важливих опитування. І вони використали кілька статистичних показників, інструментів дослідження. Вони збирають приклади і вибірку респондентів по всій країні. Використовуючи досить велику кількість людей, вони аналізують ці дані і приходять до певного оцінювання, що вдається країні, якому регіону країни що вдається, і де справи ведуться краще, ніж в інших. Деякі спільноти насправді використовують як кількісні, так і якісні показники, які вони розглядають,
коли оцінюють щастя і благоустрій. Тож валове національне щастя – це не просто приємні відчуття чи ідеалістична філософія. Це те, що спрямовується у планування політик, та Конституція Бутана згадує, що переслідування саме валового національного щастя залишатиметься важливою обов'язком країни. Тож уряди можуть з'являтися і йти, але ця мета країни залишиться. І в нас є те, що у нас немає, так би мовити, міністерства щастя, але є комісія з валового національного щастя, що мобілізує ресурси, проводить процес планування, виділяє ресурси. Тож, урядові міністерства та департаменти готують річні плани, п'ятирічні плани. Ми маємо їх подавати, усі проекти та програми, які мають бути сумісними із принципами валового національного щастя. Якщо вони не сумісні, принципом національного валового щастя вони будуть скасовані. Вони не пройдуть цю лінзу і не отримують державного фінансування. Тож це не лише політика, це інструмент, це інший підхід. Дякую. Пане Поедо, дуже дякую за таку відмінну промову та презентацію. Це дійсно сповнений інсайтів та натхнення сприйняття. Дуже важливе для України, тому що ми дійсно цінуємо той факт, що ви прибули до нас, до нашої конференції, в якій ви брали участь, і що повпливали на майбутнє України, бо тут, в цій аудиторії, молоді українці і українки, що є архітекторами майбутнього України. І я певен, що ваша промова матиме і подальший вплив і розвиток тут, в Україні. Я, до речі, знаю, що тут з нами є директор Українського інституту щастя, тож ви можете розбудувати співпрацю на цю тему. Дуже вам дякую за ваш надзвичайний внесок. Дякую. Прошу? То безумовно, безумовно, це дуже, дуже правильно. Спасибо вам большое. Мы хотим вам поблагодарить вас за это прекрасное выступление и хотим вам подарить вот эти две книги. Это книга «Legacy», которая на английском языке «50 украинцев, изменившие мир, 50 самых счастливых украинцев», начиная от Казимира Малевича. И здесь есть люди, которые создали Wi-Fi, которые создали это все наши соотечественники, которые создали PayPal, да, и Камон, конечно же, на английском языке тоже для вас. Дякую, дякую. Ігор Степурін, «Саміт книга», видавець ювілейного перекладу ювілейного звіту для римського клубу «Камон». Шановні колеги, дуже не хочеться нам сьогодні завершати конференцію, так, але на сьогодні ми маємо це зробити. У мене є ще одне коротке оголошення, тому що ми, безумовно, сьогодні не кажемо «прощавайте», ми лише кажемо «до наступної зустрічі». Ми будемо підтримувати зв'язок через веб-сайт clubofrom.org.ua, clubofrom.org.ua, якщо хтось ще не знає. Через чат-бот, який ви встановили, ми будемо мати інтерактивний зв'язок. Більш того, я маю честь оголосити від імені Української асоціації Римського клубу і Київського міжнародного економічного форуму новий конкурс. Минулого року це був конкурс економічних статей. Цього року це конкурс, це відеопрезентація. П'ятихвилинна відеозапис вашої ідеї розумного економічного зростання України, сталого розвитку, такого економічного зростання, яке зробить українців більш щасливими і при цьому не буде знищувати нашу природу. Те, що буде базуватися дійсно на цінностях, на стратегії, на перспективі, і те, що буде грати в плюс не лише для нас з вами, а для майбутніх поколінь також. Тому ми просимо вас записати 5 хвилин на відеозвернення. Це може бути та ідея, яку ви надсилали під час участі в конкурсі. Це може бути нова ідея. Я переконаний, що ви маєте сьогодні багато нових ідей після таких фантастичних спікерів планетарного масштабу. Тому за 5 хвилин зробіть такий піч,
чому полягає ваша ідея розумного економічного зростання для України, які механізми її реалізації і які очікувані ефекти. І кращих з вас, найбільш творчі, найбільш масштабні ідеї ми відзначимо і грошовими призами від Асоціації Римського клубу, і можливістю участі в Київському міжнародному економічному форумі, де ви зможете знову зустрітися з такими фантастичними людьми, яких ви сьогодні тут побачили і почули. Тому я вам дуже дякую за вашу увагу, за вашу активну участь. До наступної зустрічі.